Влада Вінниччини формує систему оборони територій з урахуванням швейцарського та ізраїльського досвіду. Про це повідомив губернатор Анатолій Олійник на зустрічі із бійцями Нацгвардії, які воюють у Слов'янську. 11 хлопців повернулися на вихідні. За цей час планують відвідати могилу генерала Кульчицького, який нещодавно загинув на Східному фронті. Доправити солдатів до Львова взялася допомогти обласна влада. А на згадку про зустріч її представники вручили героям годинники, грамоти та конверти, розповідає Ростислава Зарубінська. 11 вінничан, бійців Нацгвардії, приїхали додому усього на 3 дні. Потім знову на передову. Не поїде до Слов'янська лише 31-річний Олександр Прібиш. Місяць тому його поранили у ногу під час другої фази АТО. Коли був бой, з трьох сторон нас почали обстрілювати. І, так як я пулеметчик, почав працювати пулеметом. Звісно, враг побачив, що тяжела позиція. Закинули нам з підствольного гранатомета гранату. Вона взорвалась за спиною. І осколок залетів в ногу. При цьому зламав двійний перелом чашечки та забедрений сустав, вертикальний перелом. Олександр каже, тільки не одужає, одразу повернеться до однополчан. Страху вже не відчуває. Страшно було до першого бою. Після першого бою, ну, вже, со второго числа, ну, просто як-то переключився по-своєму. Переодолел этот барьер. Ну, не каждый может. Судя по тем ребятам, которые даже у нас там были, то не все там могли. Но все молодцы. За словами бійців зі Східного фронту, найгострішою проблемою є відсутність пристроїв нічного бачення. Терористи зазвичай йдуть у розвідку боєм вночі, атакують же у досвіта. Тож на зустрічі з керманичем області попросили допомогти з поставкою таких прицілів. Ми на зв'язку, все, що потрібно, координуємо, що треба допомогти, допомагаємо. А по поводу нічних прицілів, це все, ще раз повторюю, щоб ми розуміли, куди. І я вже говорив з кількома районами, ми зараз навіть благодійні кошти з районів підтягнемо, для того, щоб теж вам зо 3-4 купити, вже, щоб у вас вони були, щоб можна було з цією нечистю воювати. На згадку про зустріч губернатор разом з головою обласної ради вручили героям годинники, грамоти та гроші – по 300 гривень. Нацгвардійців завтра відправлять до Львова. Чоловіки хочуть відвідати могилу генерала Кульчицького. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».